і линва, то дошки взагалі мене забрало. Мене тоді вели сюди Єник, п'єник і Зеник. То страшне. То як по тій линві сісунула? То так, я боялася йти. Вода била в ноги, отак до колін було. Ну, боялася я йти тою лавкою. Мені не треба на тобі. А там є така да, нічого, все нормально, не я от їхала зимою колись з Ігорем, то вони могли тут виїхати, то вони взяли попіл, посипали попілом, бо слизько було дуже. А то вже навіть поправили, да я собі поправила. Я вже щось заговорилася і вивезли ми. Не то тут, не то яма. Ми між колесами. Спішимо, Наталя Хайпан. Я не знаю, там ще на горку. Тут возом приїжджають. Що це за труба така? Тут. Може якась опора? Тут зеркало більше на тому приїжджає. Так, все одно місць треба підремонтувати. Скільки та річка вже намала тут всякого. Тут проходить. І тут приїхав. Ви навіть з тими шкла проїжджаєте. Я так, зачіпляю дзеркалам. Зеркала в стовпи. Ну. Дві кізульки, дві ж маєш кузулі. А коники, де мої? Де мої коники? Їх багато. Там маленькі такі. Ну що, щасливо приїхали.